Одного погляду на мене. Розглядаю руку, ніби бачу її вперше. На великому пальці мозоль від того, що я натерла себе до блиску. Крута я, ось яка я крута. Вказівний палець уже болить від того, що я тицю ним у тебе. Дивись на мене, дивись, чуєш? Я так люблю себе, що ти мені не потрібен, геть не потрібен вже. Середній палець прямий, як горизонт очікувань моїх до тебе. І залишаючись сам один, коли решта пальців в кулаці, демонструє, до якого місця мені вся решта. Палець без імені, самотній палець друге його ім'я, ниє, як стара рана, як зуб мудрості, який лізе і не вилізе, бо я геть не мудра ще. Неназване ім'я пальця без імені – це твоє ім'я. Мізинець найменший заливається німим плачем, бо плакати зась, адже сильна, егей. Він єдиний зізнається собі, що погано і йому, і решті пальців, і тому з надією тягнеться до іншої руки. Ну що, мир? А не може бути миру, бо не було між нами війни. Нічого не було, не було нічого. Чи буде? Я так себе люблю, що кров кипить, бо вода скипіла. Люблю себе заради тебе, молю тебе заради мене. Люби себе, люби.